Добрый день. Доброго дня. Як вас звати? Меня Владимир. Богдан. Ирина, здравствуйте. Здравствуйте. Скажите, що у вас за колектив і що ми зараз побачимо? У нас колектив от 3 чоловіка. А скажіть, будь ласка, цей хлопчик, це хто? Ваш син? Нет. Это партнер. Партнер? Підніміть, будь ласка, партнера. Богдан, те, що ви зараз будете робити, страшно чи ні? Так. Кому, тобі чи нам? Вам. Молодець. Нічого собі, заявочка. Ну, дядя Ігор, вам всегда страшно. Будь ласка, принесіть члени журі. Триває лише третій день кастингів. Я вже сміливо можу назвати четвертий сезон сезоном приголомшуючих відкриттів. Сумніваєтесь? Зараз побачите на власні очі. Не бойтесь, я сама боюсь.